Всім привіт! Мене звати Ірина, і відео сьогодні в нас буде про в'язання. І це таке відео експромт. Я вибачаюсь за, можливо, не найкраще освітлення, але мені все ж таки хочеться його відзняти зараз і поділитися з вами деякими моментами в'язання. В мене планується невеличка поїздка, і я би з собою в дорогу хотіла взяти декілька проєктів. І зараз разом з вами їх і переглянути. Можливо, на етапі цієї ревізії, які з них відпадуть самі собою, бо ну, я б, звісно, хотіла взяти все, і в'язальну машину теж. Як сказала одна моя знайома, бери все. Ні, все, звісно, в мене не влізе ні в яку торбу. Не те, що в торбу, я думаю, що і в багажник, мабуть, все не помістилося. Ну, це, звісно, жарти, але треба бути реалістом, навіщо мені на там кілька днів багато всього з собою брати. Тому давайте розпочнемо. Значить, перше, що я точно візьму, це ось цей светр із Gazal Organic Baby Cotton, який, як ви бачите, я вже дов'язую. Я вже зараз тут в'яжу другий ряд порожнистої резинки і буду закривати петлі голочкою, імітуючи італійський набірний край. В принципі, я спочатку думала закривати просто еластичним способом з накидами, але подивилася, що в мене горловинка закрита якби так фабрично, тому я вирішила вже робити скрізь однакові краї. Я минулого разу вам показувала цей светрик, і в мене було пров'язано десь, мабуть, стільки ж просто лицевою гладдю. Я приміряла на дитину, виявилося, що то вже я перевиконала довжину і розпустила. І тепер від останньої цієї смужечки прив'язала резинку. Далі мені залишиться, ну я сподіваюся, що я сьогодні, зараз після того, як зніму це відео, я закрию резинку і перейду на в'язання рукавів. В'яжу я тут основне полотно на спицях 4, якщо не помиляюсь, а резиночка це 3,25 зінки. Приємний процес. Давайте, мабуть, покажу вам цей відтінок, бо, чесно кажучи, коли я докупала цей моточок, я вагалася, чи я попаду все-таки в тон, бо ніде в своїх відео не знайшла, який же це був номер. І це у нас колір 423. Дуже красивий, ніжний, блакитний колір. Білий, це в мене казав Baby Cotton, просто білий. І рожевий, чесно кажучи, теж уже не пам'ятаю, який це був відтінок. Це Organic Baby Cotton, такий самий, як і блакитний. От, і я думаю, що саме в дорозі я буду в'язати цей проєкт, тому що це лицева гладь. Нічого навіть дивитися не треба на ті петлі. Їдеш собі і в'яжеш на помацки. Наступний проєкт, який я точно з собою беру, це шкарпетки, зв'язані на машинці для моєї подруги, які я мушу зшити. Я не думаю, що я буду там вив'язувати рюші, бо для цього мені потрібно відмотувати кашемір на шовку і ще одну там ниточку білу, ну, щоб не вести з собою великі бобіни. Тому я думаю, що я просто зшию ці шкарпетки. А, і, до речі, шию ті шкарпетки, які є парою до ось цих. Ну, роботи теж вистачає, якби треба бути реалістами. Тут теж буде над чим посидіти трішки. Це номер 2. На рахунок даного проєкту, це можливий топ з такої стрічкової пряжі від Loro Piana. Це шовк 70-30 PA, артикул Аврора, 230 метрів у 100 грамах, така стрічкова пряжа. І я погуляла по Пінтересту, по Інстаграму, накидала собі
назберігала різні варіанти. Ну, вони не такі різноманітні, чесно кажучи, зі стрічкової пряжі. І схиляюся я до того, що буду в'язати я, скоріш за все, топ ось такими хвильками. Тобто, ну, такими ті, що розширюються, потім звужуються. І от такими, не такими величезними, поменше, але ну, от такий буде хвилястий малюнок з перемішку з от такою платочною в'язкою. Це номер два, але номер три вірніше, але знову ж таки, я не впевнена, що я його буду за собою вести. На рахунок цієї пряжі в мене вже був зв'язаний зразочок з неї. Це Loro Piana. Тут льон, мерино, здається, і шовк. Мені здається, такий склад. І це дуже тонка, тут, здається, було 4000 метрів у 100 грамах. Я робила розмоту себе на моталці. І ще зробила один, ну, заміксувала одну ниточку білої, одну ниточку такої блакитної. Хочу спробувати меланжик такий. Хоча сама ця нитка блакитна, вона вже йде з меланжем. І ці моточки, чи як сказати, ці розмоти, я з собою, скоріше за все, візьму причому в салон, в машину в'язати, якщо раптом я якось втомлюся від лицевої гладі, від того светрику з газалу. Що мені тут треба? Тут я хочу все ж таки остаточно зрозуміти, в скільки складень в'язати светр. Це має трошки сумбурно, вибачте. Це планується такий літній, легенький, демісезонний светрик ажуром. Ой, ажуром. І в мене вже є один зразок зв'язаний, але я так до кінця не зрозуміла. Він мені дуже подобається. Я до кінця не зрозуміла, в скільки складень все ж таки в'язати, яким номером спиць і який все таки візерунок. Хочу ще трохи попрацювати з цією пряжею, щоб вже ну, остаточно вирахувати потім щільність і зробити розрахунки, зв'язати вже потім на основі цього зразку светр. І теж хочу впевнитися, чи потрібно міксувати, як виглядає таке муліне, такий меланж, і чи варто міксувати, чи просто у блакитному виконанні і не треба нічого придумувати. Це беру точно. Ну, а тепер ми з вами переходимо до найсмачнішого. Ну, на мою думку, це найсмачніше, бо в мене ще емоції не вляглися, ще такі живі, яскраві. Це мої покупки. Я хочу вам їх показати, щоб ви теж насолодилися цією красою, цією пряжі. Це щось неймовірне, дівчата. І розказую всю передісторію. Значить, сталися ці покупки, до речі, дуже швидко, буквально за один пару днів. І що цьому передувало? Їхала я на цьому тижні на черговий тренінг по ботоксу до чудової, легендарної, талановитої Ольги Виходцевої, хто косметологи, ті в курсі. Значить, і в таксі, ну, прохолодне таке було, прохолодний дощовий ранок, і в таксі я відчула гостру нестачу затишного, м'якого, обгортаючого кардигану. Ну, знаєте, це якось було ну, просто на кінчиках пальців. Я просто відчула, як би я зараз хотіла зануритися в цю ніжність, це тепло. І, звісно, мені хотілося такій гарно вбраній дівчинці, щоб це було не тільки тепло і затишно, а ще й стильно, яскраво. Ну, так от, знаєте, з блиском, там, з паєтками, з люрексом, з чимось, от такий, щоб він був просто бомба, вау. І все, я пропала. Я пішла по магазинам, перебирала різні варіанти, сумнівалась, щось відміняла, щось там, ну, коротше. Значить, мені хотілося, щоб це був якийсь шнурочок, ланцюжок по типу Drops Air,
Або по типу спушеного якогось мереносу, кашеміру, яку на якійсь основі, щоб це було або з люрексом, або з пайеткою, але щоб це було і делікатно, і яскраво. Ну, коротше, щось таке, щоб це ще й був якийсь гарний відтінок, або класичний білий, або якийсь блакитно-сталево, от щось таке, Тіфані Аква. Ой. І я занурилась в ці пошуки, в вибір пряжі. І в магазині Міраколо на мене дивилися давно, я їх собі зберігала в папку, в збереженні. Ось ці дві бабінки. Вони різні, хоча, ну, вони такі в блакитних відтінках, так? Але вони зовсім різні. Ну, але я не змогла обрати, то купила обидві. Значить, цей колір, чесно вам скажу, на сайті він був більш чистий, такий аква, ну от аква просто. А тут він меланжевий трішки, він з такими переходами відтінку. Меланжик не дуже явний, і він такий більш розбілений вживу, ніж на картинці. Значить, я вам ставлю, що це, тому що це не рідний конус. Це точно печі Філаті. І от повертаючись до моєї розповіді, яку я хотіла пряжу, я знаю точно, що оці шнурочки від печі Філаті, мабуть, відоміший з них це Puno артикул, це щось типу Drops Air. Це 100% буде м'яко, ніжно, повітряно, на великому розмірі спиць. І це буде, ну, це безпрограшний варіант. Але, на жаль, з відтінками біда, ну, тому що це стокова пряжа, і знайти саме такий от якийсь цікавий, незвичний відтінок, ну, було важко. Тому, коли я пошукала, подивилася по своїм закладкам, я побачила, що цей він підходить під мою задумку. І його я в нього закохалася, я його взяла. А ось цей мені дуже сподобався кольором. О, до речі, дивіться. Як вони схожі. Так от, це я просто не змогла відмовитися. Це букльований меринос. Я теж вам ставлю артикул. Я думаю, з нього, якщо цей я хочу кардиган зв'язати, то з цього я, можливо, зв'яжу светр. І, можливо, це буде светр з вишивкою. Мабуть, вставлю вам, якою картинкою я надихнулася. Тож, ось дві таких бобінки я прикупила в магазині Міраколо. В магазині Yarn on Corn Senserelli Merelli, якщо я не помиляюся, прикольна в них назва. Я теж там вагалася, обирала різні варіанти, серед, вірніше, різних варіантів. І зупинилась ось на цьому. Це артикул Жолі. 77 Бебі Альпака, Бебі Сурі Альпака. 23 віскоза. Ну, теж я думаю, що я вам... Ага, 220 метрів. Коротше, я вам вставлю, я думаю. І щоб потім самі теж не шукати ніде, а просто передивлятися свої відео і знаходити інформацію по характеристикам пряжі. Цієї ниточки, на жаль, в блакитному вже не було, то я вирішила взяти ось такий яскравий мандариновий, помаранчевий, не знаю як. Мені здається, це мандарин. І з нього зв'язати сонечки. Теж кардиган, тому що дитині теж це не завадить. І буде в нас такий family look різних кольорів, але щось таке в одному стилі. Ось така гарна пряжа. Тут віскоза так виблискує. І здається, наче це там якийсь є металік, якийсь люрекс, але ні. Спробую її, до речі, можливо, її теж візьму в салон, цю точно з собою. Це буде дитині кардиган. 200 грамів я взяла. І тепер щодо цих двох бобінок. Це магазин Хом'як. В них є офлайн магазин склад на метро Лебідській. І нещодавно я в них на сайті побачила новинку.
Це такий теж, ну, як сказати, шнурочок, чи що це таке, з альпакою, надзвичайно красивих відтінків декількох. І я попросила, щоб мені відклали такий сіро-джинсовий. Я хотіла під'їхати все ж таки вживу його, подивитись і забрати. По-перше, мені не хотілося чекати доставки. По-друге, я все ж таки хотіла ще поприкладати до себе, до обличчя ті інші відтінки, щоб, ну, якби не факт, що я забрала б той синій джинс, сірий джинс. І я правильно зробила, тому що вживу, ну, по-перше, в мене очі розбігалися, я вам буду вставляти фото з тими бобінками. В кінці кінців вибір звузився до такого середньорожевого і цього синього. І я зупинилася все ж таки на цьому. Я давно хотіла купити от такий якийсь глибокий синій, глибокого синього кольору пряжу, яка б містила в собі або віскозу, або якусь іншу, або шовк, який би виблискував делікатно, так благородно, через оцю вуаль темно-синьої альпаки. Ну, мені так подобається, як це виглядає. Це просто, дівчата, неописуема краса. Значить, це в нас Baby Metal від Fabi Feel. 220 метрів в 100 грамах, 53 альпака, 23 меринос, 18 віскоза, 6 PL. Колір неві. Нитка просто бомбічна. І не пам'ятаю, сказала чи ні, там кожного кольору по одній бобінці. Тому, дівчата, якщо вам який сподобався, швиденько хапайте, бо на рахунок розмоту, якщо залишок маленький, звісно, розмотувати, мабуть, вони, ну, не стануть. Як завжди, чудове обслуговування. Привіт Тетяні і пані Тетяні і пані Наталі. Дякую за таку клієнторієнтовність. Класна пряжа, я дуже задоволена. І там же. Я так, знаєте, боковим зором побачила оцю красу, цю бобінку. Вона стояла, їх всього дві, як потім виявилось, було в двох кольорах. Це артикул Cheerleader. Я його давненько, я підозрюю, що я його собі навіть кидала в закладки. Це Печі Філаті, як ви бачите. Обожнюю цей бренд. От це та компанія, яка 100% з альпаки зробить просто конфетку. Теж тут 220 метрів в 100 грамах. Так, 37 PL, 28 альпака, 22 PA і 13... Хто? Не зрозуміло. Ну, я думаю, я вам вставлю, мабуть, скрін цього артикулу. Лишився ще в кольорі сливи. Теж дуже красивий, але, ну, трошки не мій колір. А це просто бінго. Бо, ну, білий, класика, повітряний шнурок, ще й з паєткою. І дуже делікатною паєткою. Гляньте, як вона сором'язливо виблискує. Дуже-дуже такий дорогий, делікатний блиск. Ну що, дівчатка, я просто щаслива, схватила цю бобінку. Вона м'якша, ніж ця. Ця м'яка, це ще м'якша. Дуже приємно. Це буде, ну, зараз я впевнена на 200%, що це буде теж кардиган. От, з цієї не знаю, скоріш за все, светр буде. Хоча тут, я думаю, що міг би і светр, і кардиган помістити. Але я не впевнена, що мені стільки кардиганів потрібно. От, мене аж, знаєте, аж горло стало вже боліти від того, що я вам тут наторочила стільки всього. Але, ну, мені дуже подобається. І що тепер? Я тепер не знаю, що ж цього я буду з собою брати. Ну, оцю точно не буду. Ну, навряд чи я буду брати з собою оце все, розумієте? Я думаю, що я візьму для дитини ось цю. І ще якусь із цих одну. Ну, вряд чи. Я думаю, навряд оцю. Вона велика. Мабуть, якусь із цих двох.
Але треба переспати, це ще я подумаю і вирішу. Принаймні, я би хотіла зв'язати якийсь зразочок, щоб подивитися, на якому номері спить і який візерунок, підібрати якийсь візеруночок, вирахувати щільність для майбутніх розрахунків кардигану. Можливо, просто відмотаю невеличку кількість цієї і цієї, а от тоді і цієї. Якщо відмотати, то можна ж невеличкий клубочок. От такі, дівчата, в мене були новини. Наговорила багато всього. Сподіваюсь, надихнула вас. Буду дуже рада, як завжди, спілкування в коментарях. Дуже дякую, до речі, за ваші поради, які ви даєте на моє прохання. Я дуже це ціную. І якщо у вас теж якісь є, можливо, ідеї, якісь поради, якісь коментарі, будь ласка, залишайте. Я з радістю з вами поспілкуюся. На все добре, до нових зустрічей, бережіть себе, пока.